Про що може свідчити ця заява? Знаєте, в якому я контексті хочу її задати? Ну, по-перше, потенційний наступ Білорусі на Волині, а це вже на кордоні з НАТО, якщо вони спробують атакувати. А друге, що я зауважив, десь тиждень тому, можливо, днів 5-6 тому, російські телеграм-канали почали розганяти серед своєї аудиторії таку інформацію, що ось-ось війдуть натівські війська, і буде окупована вся Західна Україна. І в мене зразу перша думка закралася в голові, а можливо вони таким чином готують свою аудиторію до ведення миротворчих військ, які будуть воювати на стороні України, щоб свої аудиторії продати, от захоплюють Україну, хоча насправді це будуть союзні війська. Які взагалі потенційні ймовірності таких сценаріїв і про що свідчить отака активізація заяв військових з боку Польщі? Бо здавалося, після того падіння ракети, я перепрошую, закінчу, після падіння ракети десь цю риторику буквально на день-два знизили, а потім вона знову пішла отак вгору. В даному випадку треба сказати, що коли російська пропаганда говорить про Західну Україну, вона підрозуміває Західну Білорусь. Бо насправді оця вся риторика, вона націлена на те, щоб Лукашенко додати додаткових псевдоаргументів, щоб Білорусь вступала у війну з Україною. Почну здалеку. В 2009 році білоруська і російська армії проводили військові навчання ЗАП. Ну, здавалося б, мало чого, 2009 рік, навчання йдуть і так далі. Що вони чого вони навчалися і які гіпотетичні сценарії вони підготовляли? Ну, перше, що на території Білорусі, яка скривалася під якоюсь там вигаданою назвою, спала вибух повстання польської національної меншини. І на які повстанцям на допомогу йдуть добровольці, а потім і польське військо. Ну, відповідно, союзні війська Росії і Білорусі підготовляються раз потушити це повстання, ну, а потім відповідно розгромити польське військо. Аж до застосування ядерної зброї проти Польщі з поціленням самої Варшави. 2009 рік. Наступні навчання відбулися в 2013 році. І вони дуже подібний сценарій розігрували. А потім ще наступні військові навчання Запад відбувалися, і теж вони. Тобто ми не забуваємо про це, що Росія планувала свій похід проти не лише України в 2021 році, в 2022 роках вже реалізувала, але проти НАТО і його східного флангу. Вони думали так, повернутися до кордонів умовно з 97-го року, а як відомо з статей Путіна, все, що колись було Росією, не тільки Радянським Союзом, Російською імперією, там, де говорили по російською мовою, там має бути відновлена Російська імперія. Тобто, це звичайно, що вони говорять сьогодні про те, що Польща готується до того, щоб захопити Західну Україну, ну це звичайно продукт хворої голови. Але це так само відгумінь, треба сказати. Оцих розмов, а де мають стояти німецькі, увага, бо це німецькі патріоти, чи на території Східної Польщі, чи Західної України. І вони, коли почали знову, Нарішкін, що це почав, це з голова Служби зовнішньої розвідки, так, Російської Федерації. Коли він це почав 2 чи 3 дні тому, тобто для мене це був сигнал, що вони серйозно сприймають, що Україна отримає ці патріоти. І що на території України ці патріоти можуть розміщуватися. Тобто оцей черговий бар'єр, умовно, який поставили перед собою Америка і ціле НАТО, він може бути подолений. Наскільки я розумію, тут не військовий, звичайно. Але це, що пан Ігнат сказав, воно було ключове. Насправді патріоти не працюють самі. Це не установка така, взяв того бука, як в 2014 році, привіз, стрелив і відвіз назад. Це працює ціла система. Це, як я розумію, дальньої
засіб протиракетної, протиповітряної оборони, є ще середньої і тактичної. І патріоти, вони охороняються цілою системою, плюс вони працюють синхронно з цілою комп'ютерною мережею. І що ключове значення є в контексті оцих патріотів, що ми не опускали після оцих ракетних атак проти України, НАТО і на черговому, восьмому, мені здається, саміті Рамштайн було прийнято рішення, що в Україні оця коаліція бажаючих підтримувати Україну будують триешеловану систему протиповітряної і протиракетної оборони. Тобто буде система захисту всієї території України. І це постепенно, як я розумію, зараз реалізується. Тобто, з великим рахунком, навіть в самій Польщі є розуміння, що системи Patriot, які будуть стояти на території України, ту саму Польщу будуть захищати ще більш ефективно, ніж якщо вони будуть стояти в Жешові. Тобто вони будуть зустрічати ракети вже на території Польщі, а так вони зустрінуть за... Ну, це, вибачте, така трошки, навіть не знаю, як правильно назвати цю думку, але вона раціональна, мені здається. Що якщо не за 100 кілометрів від Польщі буде стояти, то ймовірність ефективнішого захисту Польщі буде Звичайно, я як лаїк теж можу сказати, і це доказано на цьому Пшеводові, так? Ну, не таємниця є, що під Ряшевом, тобто під Жешовом, стоїть батарея «Патріот», яка захищає оцей аеропорт, аеродром, перепрошую, аеродром, на який там приземлюється все, що їде в Україну майже, ну, воно там приземлюється з тими «Геркулесами» і так далі. Тобто є патріоти, які можуть збивати цілі, які надлітають на Польщу. Але з-під Ряшева, щоб долетіти над ракетою, яка, наприклад, попадає 30 кілометрів на території Польщі, вони не долетять, бо ракета вже впаде. Тобто, насправді, коли думати про захист, ну там, не знаю, якої території військові краще скажуть, 50 кілометрів, 60 кілометрів глибини території Польщі, звичайно, ефективніше, щоб вони стояли на території України, бо вони швидше долетять, коли буде розуміння того, що вони летять на територію Польщі. Але я хочу сказати іншу зовсім справу. Я дуже сильно боюся і переживаю, коли політики починають говорити, а будемо передавати таке, а будемо передавати таке. Бо це був сумний, дуже сумний і печальний досвід передачі польських мігів і польських Су в квітні місяці. Пам'ятаєте, Маріуполь, закрите небо і так далі. І було вже рішення принципове, американське і натівське, що Польща може передати міги і Су Україні. Це було принципове рішення, це знай достеменно. І тоді втрутилися, на жаль, і в заміну на це Польща мала охоронятися американськими, німецькими і британськими винищувачами плюс авіацією. На жаль, втрутилися політики і почали свою гру. Чи ми будемо передавати, будемо безпечні і так далі. І тоді, на жаль, частина політикуму і військових експертів, я повинен сказати, сказали таку фразу. Ну, знаєте що, ми як передамо, то росіяни в нас можуть поцілити, так? Вдарити по нас. Ну то давайте так, як американці хочуть передати ці літаки Україні, то ми їх перемістимо на аеродром в Рамштайн тому, і хай американці передають Україні. Коли така фраза прозвучала, це означало одне, що цих літаків, на жаль, Україна не отримає, бо американці не передадуть, бо тоді Путін скаже, Америка вступила у війну, тоді балістичні ракети, все і так далі, і починається... Не було б ядерної війни, але в Америці починається дискусія, як ми загрожені і будуть на нас падати, і піде кардинальна ломка в громадській думці. Оця підтримка, яка зараз є на Заході, величезна підтримка України, вона б тоді похитнулася, це очевидно. І так само я цієї дискусії по патріоти так само боюся. Ці патріоти мають стояти на території України, бути елементом системи захисту українців, очевидно. Чим менше будемо про це говорити в публічній сфері, тим краще. І чим менше будуть говорити про це політики. Хай домовляються військові, хай будують, як генерал Мілі сказав, єдину систему захисту протиповітряної оборони, протиракетної оборони України, бо тоді ми всі будемо безпечні. І можу тільки сказати, що так воно відбувається, але хай воно скоріше відбувається і тихіше. Хотів слово. Дроздов і Вересень.
Ну, я б хотів сказати, значить, в Європі перебуває 3 мільйони українців. Ті українці приїжджають так само. Європа, на що розраховував Путін, від цього не завалилася. Чому так є? А з дуже простої причини. Тому що європейці підійшли до не України загалом, тільки що треба допомогти, а Насті, Оксані і її дітям. Це я знаю це по собі, бо живу там, де ці біженці є, і біженки треба допомагати людям. Люди допомагають, вони працюють, прилаштовуються і так далі. Оцей аспект міжлюдських відносин є фундаментально важливий. Я б менше про геополітику всі будемо говорити, і це правильно. Натомість не опускати ніколи оцього чинника чисто людського, бо на ньому базується, я б сказав, це фундамент, на якому і будуть поставки озброєння. І не забуваємо, сьогодні Байден сказав, що 37 мільярдів доларів Америка передасть. Тиждень тому Європейський Союз сказав, наступний рік 18 мільярдів тільки вливань в український бюджет. Тобто допомога є, вона всестороння. Але пам'ятаємо про це, що це доля людей, тих дітей особливо. Бо діти насправді вони найбільше це переживають. І ці тривоги всі, так само і міграцію, це дуже для дітей дуже страшна справа. Попадаєш в школу, чужомовне оточення, і вони складають іспити, екзамени в польській мові, наприклад, в німецькій мові, в італійській мові, в норвезькій. Тобто, щоб ми оцього ракурсу того простих людей, звичайних, і, зокрема, дітей не втрачали. Війна – це завжди горе. І те війну будемо відхаркувати ще дуже довгими роками, на жаль. Дякую пану капітану за введення до другої частини цього, що хочу сказати, буду говорити коротко. Я згадував про це, що треба правильну перспективу побудувати. Я думаю, що перспектива української перемоги і формула, її президент Зеленський озвучив на Балі, чи під час свого виступу онлайн з учасниками G19 в Балі, вона складається з 10 пунктів, а насправді це відновлення територіальної цілісності і парад перемоги в Севастополі, коли говоримо про військовий аспект. Друге, це членство в Європейському Союзі, в НАТО. Третій ключовий аспект – це для мене, а за що буде Україна відбудовуватися? Втрати колосальні. Вони вираховуються в сотні мільярдів доларів. І процес буде довгий. Хто буде за це платити? Одні кошти вже і Борель сьогодні сказав, що це будуть ті заморожені активи російські. Але хто буде виплачувати репарації? Я не прихильник оцього, щоб Росія розпалася, бо тоді будемо, всі будуть національно-визвольні рухи і скажуть, це поганий Путін був, а ми тут не винні. І хто тоді має платити, так? Логічно. Ізраїль не повстав після Другої світової війни, 48-й рік. Але Західна Німеччина виплачувала тяжкі репарації, воєнні репарації. В Ізраїлю і за ці німецькі гроші в дуже великій частині Ізраїль був відбудований і будувався. Тобто я говорю про це, звичайно, що Росія, ми хочемо цього, і я думаю, що це правильний дуже шлях, щоб вона була в сучасній своїй формі зруйнованої держави, тобто щоб вона не існувала так, як і імперія, чи нова імперія, яка постійно буде будуватися. Але що Росія має виплачувати, російський народ, якому державний устрій буде якийсь лад, але що він має виплачувати репарації Україні, це має бути абсолютно очевидний факт. І я думаю, значи не думаю, я переконаний в цьому, що ми не повинні втрачати двох речей з думки. Я б не займався просвітництвом і месіанізмом щодо російського народу. Хай вони розбираються самі. Стіна, і вони після по такої поразки, якої вони зазнали вже в Україні, або яка ще буде страшнішою, там будуть величезні турбулентності. Там буде так трусити, що треба триматись до цього осторонь. Хай вони займаються самі собою. Це одне. А друге,
це, я думаю, маємо усвідомити собі те, що калька після розпаду Радянського Союзу і статус Росії не повториться вже. Статус Росії після війни в Україні – це статус міжнародного ізгоя, економічного ізгоя. Не забуваємо, санкції накладені. Вона видворяється з світового, європейського і західного ринку всього. Технології, постачання енергоносіїв, гуманітарного обміну, всього просто. Країна, яка рахувалася як одна з великих держав, вона стає, по суті, своїм Північною Кореєю. Хотіли цього? Ну, маєте. Хочуть повернутися до цього статусу? А ну, тоді давайте. А як? А які даєте гарантії? А скільки це буде коштувати? А на яких принципах? А допускаєте західний капітал чи не допускаєте західного капіталу? І так далі. Процес будуть з кров'ю вихаркувати, але правильно. Але це вони мають зробити. І процес запущений. Я не боюся цієї фрази президента Байдена, великого друга України. І Польщі так само, дуже великого друга. Що він каже, я готовий сісти за стіл з Путіним. Після цього, як він завершить війну в Україні. Завершення війни в Україні – це парад перемоги генерала Залужного з президентом умовно України в Севастополі. Насправді, розмова після такої поразки в Україні Байдена і Путіна – це перемовини про умови капітуляції Росії в світовому масштабі. Оцей ізгой буде говорити, а як я маю, як я можу повернутися до кола цивілізованих народів. Чого ми собі, я думаю, на цю зиму повинні бажати, а що можна, ну зима буде дуже тяжка, особливо в Україні. В інших країнах, хочу вам теж сказати, в Європі не буде проста. Всі це розуміють, вона вже не є проста. Але одне є, серед переваг українського народу є величезна перевага. Ніколи не похитнулася віра в перемогу. І щоб ніколи українців не полишало це. Були страшніші загрози, страхи були і так далі. Все це перейшлося, а перемога вже недалеко.